Яйця, борошно, інші продукти харчування передали родині Близнюк, представники громадської організації «Міський центр допомоги» та рятувальники. Сьогодні приїхали, щоб оказати. Ми сьогодні приїхали, щоб надати невеличку допомогу продуктами харчування і хочемо більш докладно дізнатися про проблему, поставити питання, що, як, познайомитися з дітками, подивитися, щоб можна було надалі надавати необхідну допомогу. Нагадаємо, 28 січня по вулиці Набережній у Гуляйполі горів приватний будинок. Пожежа, за словами співробітників ДСНС, виникла в одній з кімнат домоволодіння. На момент загоряння в іншій кімнаті перебувало двоє маленьких дітей. Матір була на вулиці. Побачивши пожежу, жінка почала благати про допомогу пересічних громадян. Сусіди, які відгукнулися на заклики, увійшли до оселю та разом з матір'ю через вікно дістали дітей. Об 11:30 вогнеборці локалізували пожежу. Об 11:55 повністю ліквідували, провели розбір та проливку конструкції. Причина загоряння встановлюється. Від ГУ ДСНС залучалась одна одиниця техніки та 4 чоловіки особового складу. Мати дітей Катерина Близнюк розповідає, в той день дітей залишила вдома самих та пішла до магазину. Каже, чому сталася пожежа, не знає. Поки я з матір сходила, вертався додому, а тут пожар, дим. Я відкриваю, бо я чувствую, що щось не той, два, може, сусідка в хаті, ну, топе, в автомат. Відкриваю, я зайти не можу, бо дим ніякий, нічого не бачу. Я дала до сусідів, визвіть, чи у кого-нібудь, чи що до чого. Тоді виходжу з сусідів, бачу, ці ж мужчі. Поможі, сочно, пожар, а в мене діти. Юрій Мішин та Сергій Тимошенко відгукнулися на благання про допомогу. Сергій каже, вперше в житті довелося рятувати когось вогню. За власне життя тоді навіть не думав. Я почав відкривати двері, тут було дуже багато диму. Я побіг на ту сторону хати, вибив вікно, заліз у хату, витягнув двох дітей і подав своєму колезі. І на задержаному диханні ходив, шукав. Так би зробив любий чоловік, любий батько. Подав одного меншого, потім другого. Ну так, не видно було. Чорний дим. Після пожежі Катерину Близнюк з дітьми каретою швидкої допомоги доправили до центральної міської лікарні. Дітей віком 1 та 5 років поклали у реанімаційне відділення. Було надано медичну допомогу, надано кисень через кисневий концентратор, також зроблена інтенсивна терапія і було надано пасивне зігрівання дітям. Вони були напоєні, переодягнені, стан покращувався, були активні. Вони близько 18:00 в супроводі мами покинули наше відділення. Пожежа знищила частину будинку та багато речей, тож нині діти Катерини перебувають у бабусі. Дар'я Пасічник, новини на Суспільному, Запоріжжя.